Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Антон, я регіональний маркетолог компанії «Сингента». Сьогодні 17 травня 2022 року. Ми знаходимося в Кіровоградській області, Олександрійського району, на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства «ТОВ Степ». В Україні склалася доволі складна ситуація, але компанія «Сингента» продовжує працювати задля забезпечення продовольчої програми як в Україні, так і в цілому світі. І зараз я пропоную поспілкуватися з експертом з польових досліджень компанії «Сингента» Денисом Соценко стосовно того, що відбувається на даний час на полі. Денис, привіт! Привіт! Розкажи, будь ласка, які культури ми сьогодні тут висіваємо та які їх особливості посіву? Добре. Сьогодні на даному демополі ми висіваємо такі культури, як кукурудза та соняшник. Кукурудзу ми вже висіли нормою 59 тисяч на гектар на глибину 4-5 см. Попередник кукурудзи був соняшник. Також основним обробітком це була оранка. Потім перед посівом під культивацію ми внесли 4 літри на гектар люмакса. Добре тут було 100 кг на гектар селітри. Зараз ми поступили до посіву соняшника. Соняшник ми висіваємо нормою 56 тисяч на гектар на таку ж глибину 4-5 см. Попередник у соняшника була кукурудза. Перед посівом під культивацію ми вносили 4,5 літри на гектар премексерти за год. І також, як і на кукурудзі, з добрив тут було 100 кг селітри. По посіву, в принципі, все. Будемо очікувати гарного врожаю. Волога є, так що очікуємо також на добрі сходи. Дякую тобі, Денис. Ну що ж, друзі, бажаю вам миру, гарної сприятливої погоди, гарних врожаїв та до нових зустрічей у наших наступних відео. На все добре. До побачення.